питання в ефірі «Тема дня». Які електронні сервіси діють у пенсійному фонді та як ними скористатися? Про це сьогодні говоримо у програмі. Разом із нашими гостями це Володимир Івахов, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в області, та Олександр Томчук, начальник управління інформаційних систем та електронних ресурсів головного управління Пенсійного фонду України в області. Мої вітання. Добре. Перше питання таке узагальнююче. Просто перерахуйте, які електронні сервіси діють в пенсійному фонді, скільки їх приблизно, як вони називаються? Тут не можна казати, що там їх є 10 чи 15. Тобто це є найбільш поширені, найбільш досить широкий перелік електронних сервісів, які дозволяють отримувати нашим громадянам, незалежно чи це є пенсіонер, чи це є просто застрахована особа, чи це є роботодавець. Цілий спектр послуг, починаючи від смс-інформування, закінчуючи можливістю подати заяву на призначення чи перерахунок пенсії. А почнемо, власне, з цієї послуги «Пенсія в один дотик», правильно так. Вона так називається? Так. А це перший електронний сервіс, який з'явився в пенсійному фонді? Ні, це не перший сервіс, це фактично він був презентований у серпні минулого року пенсійним фондом і, відповідно, ми також почали популяризацію цього сервісу. На сьогоднішній день вже 137 осіб скористалися такою можливістю. Фактично подати заяву для призначення пенсії, відповідно, і з своїми документами, які визначають право, страховий стаж, заробітну плату і так далі, і так далі. Давайте ми більш детально розкажемо про цю можливість, як нею скористатися, хто нею може скористатися і які потрібно проходити для цього процедури. Ну, це фактично скористатися нею можуть ті громадяни, які вже досягли пенсійного віку, набули право на пенсію, відповідно, мають можливість дистанційно, не виходячи з дому, фактично подати з використанням саме доступу до електронних сервісів через веб-портал Пенсійного фонду, подати заяву із документами для призначення пенсії. Тобто вони можуть вже за місяць до того, коли вони виходять на пенсію, наприклад? Ну, не раніше, як за місяць, але, в принципі, для чого наперед подавати документи, хоча є таке право в людини, в принципі, людина має на це право за місяць до досягнення пенсійного віку подати документи для призначення пенсії. От, але, зрештою, як правило, громадяни подають документи, вже досягнувши пенсійного віку, і, відповідно, зареєструвавшись на веб-порталі Пенсійного фонду з використанням кваліфікованого електронного підпису. Тобто це є умовою для того, щоб успішно подати заяву і для того, щоб ці документи людини розглядалися працівниками органу Пенсійного фонду. Чому саме з використанням електронного цифрового підпису чи кваліфікованого електронного підпису, як на сьогоднішній день ми говоримо? Тому що це є фактично ідентифікатор людини, тобто кваліфікований електронний підпис заміняє собою фактично мокрий підпис людини, який вона проставляє на будь-якому документі, на заяві і так далі, і так далі. Для того, щоб виготовити цей електронний цифровий підпис чи кваліфікований електронний підпис, людина може скористатися послугами відповідних центрів акредитованих, які мають відповідні повноваження для того, щоб такі підписи надавати. Тобто це є самі найбільш такі поширені установи – це є Державна податкова інспекція, це є юстиція, це є фактично банки. Ощадбанк, Приватбанк. Притом Приватбанк дозволяє дистанційно отримати кваліфікований електронний підпис, не виходячи з дому. Якщо всі інші структури, то треба прийти з паспортом, ідентифікаційним кодом і пройти відповідну процедуру, то якщо ви є клієнтом Приватбанку, ви через Приват24 можете на протязі 5 хвилин отримати вже цей. Тобто фактично не виходячи з дому? Так, чи так. Можна навіть це зробити, будучи за кордоном? Можна, будучи за кордоном. Не проблема. Тобто оформити спершу електронний цифровий підпис, тоді подати заявку? Без електронного цифрового підпису просто-напросто ви не зможете війти в свій електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. А є зараз Саме для подання документів. ID-картки, які слугують тепер паспортами, на них також є електронний цифровий підпис. Чи достатньо там цього електронного цифрового підпису, чи можна якось це паралельно зробити? Тобто, чи вже можна використати, реєструючись на веб-порталі? Ну, в принципі, так. Цього достатньо. Але ID-карточка, це воно у вигляді такої пластикової карточки. Ні, це мається на увазі пластикові паспорта.
ID-паспорт. Не карточка платіжна, будемо казати, чи там електронне пенсійне посвідчення, а це... Ну, навіть є такий варіант, як ви говорите, воно можливо при умові, що людина, яка пробує дистанційно до пенсійного фонду подати документи або просто зайти на веб-портал з використанням КЕП, вона повинна мати вдома пристрій, куди вона ту карточку могла вставити і з неї считати оцей кваліфікований електронний підпис. Але найпростіше – це звичайний електронний цифровий підпис, який записується на флешку, на будь-які магнітні носії, які можна, як то кажуть, вставити в комп'ютер, в ноутбук і відповідним чином зайти на веб-портал. Це трохи такий не зовсім простий варіант для пенсіонерів. Ні, насправді це досить просто. Просто-напросто на сьогоднішній день серед нашого населення ще недостатньо поширене таке поняття, як кваліфікований електронний підпис. Ним сьогодні активно користуються, скажімо, приватні підприємці. Скажімо, ті люди, які відповідно до чинного законодавства зобов'язані подавати електронні декларації на сьогоднішній день. Щорічні. Тобто ці люди активно використовують електронний цифровий підпис, і ну, тут абсолютно жодних таких якихось складнощів немає. Це фактично електронний файл, який, до якого людина знає свій особистий персональний пароль, і просто-напросто, не виходячи з дому, може підписувати документи, подавати заяви і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ті ж самі підприємці подають електронну звітність. Також з використанням електронного цифрового підпису. Державні службовці подають декларації. Вже хто мав справу з електронним цифровим підписом, для них це набагато простіше. Ми згадали про веб-портал пенсійного фонду. Розкажіть, що це за веб-портал, що, які функції там є, що там можна ще оформити? Якщо можна, веб-портал – це є якраз основне джерело, через яке інформація від громадян поступає до пенсійного фонду. І навпаки. Мається на увазі звернення, отримати якусь довідку, чи просто подивитися на свій стаж, на свої заробітки. Це якраз основний ресурс, через який відбуваються оці контакти наші з людьми і людей з нами. Для цього потрібно зареєструватися, чи можна користуватися веб-порталом? Є два способи попасти у свій електронний кабінет. Є перший спосіб, який він існує з 2012 року, це прийти в громадську приймальню пенсійного фонду і отримати логін і пароль доступу до свого персонального електронного кабінету. А є інший варіант – отримати кваліфікований електронний підпис, і тоді з ним ви заходите зразу, і не треба вже до пенсійного фонду звертатись, переходити, щоб отримати якийсь логін пароль. Перший спосіб, він, оскільки він був розроблений ще в 2012 році, і тоді питання підписання електронних документів з допомогою КЕП не стояло ще так актуально, він є трошки в своїх можливостях обмежений. Тобто ви можете зайти в свій кабінет, побачити якийсь певний перелік того, що вам дозволено, але повноцінний функціонал того кабінету ви зможете отримати тільки тоді, коли ви попадете на нього з допомогою, з використанням кваліфікованого електронного підпису. Ну, скажімо, теж подати заяву там на призначення чи перерахунок пенсії просто з логіном і паролем немає можливості, тільки необхідний саме кваліфікований електронний підпис. Чи є гарантування безпеки даних? Тобто людина туди, реєструючись, довіряє свої персональні дані? Однозначно, що є, бо тому що сам кваліфікований електронний підпис розуміє те, що є абсолютна тотожність особи, яка попадає, скажімо так, на ресурс, де можна почерпнути якісь персональні дані людей. Ну, однозначно, що якщо людина свій кваліфікований електронний підпис комусь іншому, третій особі передасть та ще й скаже пароль доступу до нього, тоді отримаємо таку ситуацію, що сторонні люди будуть мати доступ до персональних даних тих людей, які це свідомо зробили. В противному випадку, якщо пароль нікому не розголошувати і файл ключа нікому не давати, однозначно гарантується, скажімо так, конфіденційність і збереженість всієї інформації, яка є про людей. А які послуги може отримати людина, яка ще не досягла пенсійного віку на веб-порталі? Ну, це насправді досить актуально на сьогоднішній день, виходячи з того, що, на жаль, так склалося в нас, що багато людей на сьогоднішній день використовує, працює, будемо казати так, чи багато працедавців використовують робочу силу, робочий час, і працівників, не оформлюючи з ними фактично легальних трудових відносин.
І відповідним чином можна за цього працівника не сплачувати страхових внесків. Тобто зарплати в конверті чи зарплата не в повному розмірі, тобто офіційно людині виплачується мінімальна заробітна плата, а неофіційно в конверті відповідно якась частина заробітної плати доплачується. Саме от якраз для працюючих, починаючи від, як то кажуть, самого молодшого віку, які тільки пішли на роботу і завершуючи, фактично вже перебуваючи на пенсії і так далі, тобто будь-яка людина може використовувати сервіс пенсійного фонду, саме от електронні сервіси пенсійного фонду. Для чого? Для того, щоб в першу чергу контролювати сплату за себе страхових внесків, зарахування страхового стажу, величину заробітної плати, яка буде врахована фактично при виході цієї людини на пенсію. Тому що, як я вже кажу, що офіційно людина отримує 10, то неофіційно людина отримує 10 тисяч заробітної плати, а офіційно внески платяться лише з мінімальної. І відповідно, при виході на пенсію виявляється, що отримуючи 10 тисяч, фактично пенсія буде обчислена із мінімальної заробітної плати. Тому дуже багато людей на сьогоднішній день, ну, фактично, використовують сервіс пенсійного фонду саме для того, щоб переглядати і слідкувати за величиною страхового стажу, який є на сьогоднішній день, починаючи з 2004 року. Тобто будь-хто, ви, я, ну, люба людина може зайти в свій персональний кабінет і подивитися, скільки ж стажу на сьогоднішній день вона має. І перевірити роботодавця, чи сплачує. Ну, власне, про що мова? Тому що якщо роботодавець не сплачує внески, то відповідно жодним чином ні про який стаж не може йти мова. Тому що на сьогоднішній день в Україні діє закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і страховий стаж визначається, виходячи і пропорційно до сплачених за людину страхових внесків. Тобто ми можемо говорити про те, що для того, щоб було зараховано місяць страхового стажу, відповідно роботодавець повинен сплатити за найманого працівника не менше як 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо він сплачує менший внесок, відповідно, буде зараховано тільки пропорційно до сплачених внесків. І зараз ми маємо, на жаль, багато випадків, коли люди працювали, і трудова книжка, все записи, як працює офіційно. А коли звертається за пенсію, виходить так, що в місяці зараховано лише там 15 днів, 10 днів, тобто не повні місяці. І тому саме якраз актуальним є те, щоб в процесі трудової діяльності кожна людина слідкувала за тим, зарахований їй повний місяць стажу, сплачені внески з тієї зарплати, яку вона отримала, чи не сплачені. Тому що в кінцевому результаті, досягнувши пенсійного віку, ми маємо випадки, коли вже спитатися і внести корективи до тієї інформації, яка вже занесена до фактично карточки особи, немає можливості, тому що підприємство ліквідоване, правонаступників немає, а документи в архів не здані і так далі. Тобто, і виникає вже проблема. І виникає проблема, яка вже, в принципі, вирішити її дуже важко. Тому саме в процесі трудової діяльності кожен з нас має можливість відстежувати і так далі. Якщо ми виявляємо помилку в будь-якій, тобто кожен роботодавець кожного місяця подає до певні звіти, і інформація там в них відображається відповідно в персональній карточці кожної людини. І відповідно ми маємо можливість відстежити, починаючи від правильності внесення нашого прізвища, імені, по батькові, ідентифікаційного кода і так далі, закінчуючи стажем і зарплатою. З молоддю більш-менш зрозуміло, чи є якийсь певний супровід для пенсіонерів, тобто для старших літніх людей, так, аби звичайно. Їм допомогти? Звичайно, на сьогоднішній день дуже багато людей звертається до нас там, наприклад, взяти довідку про розмір пенсії для призначення субсидій, взяти довідку про розмір пенсії там, для інших якихось потреб, якщо необхідно кудись представити довідку про доходи. Вони на сьогоднішній день, багато хто звертається саме до громадських приймалень, до відділів
і установ пенсійного фонду для того, щоб ці довідки отримати. Так от, за допомогою саме електронних сервісів і веб-порталу пенсійного фонду, кожен будь-який пенсіонер може отримати, зареєструвавшись на веб-порталі за допомогою електронного цифрового підпису чи КЕПу, має можливість чи замовити паперові довідки, не виходячи з дому, чи отримати електронну версію цієї довідки з QR-кодом. В принципі, QR-код – це те ж саме, що мокрий підпис, мокра печатка на будь-якому документі. От, і вже, відповідно, використовувати за своєю потребою ці документи. Стосовно іншого... Також людина, пенсіонер, наприклад, не виходячи з дому, зареєструвавшись на веб-порталі, має можливість переглядати дані своєї електронної пенсійної справи, починаючи від загального розміру пенсії, завершуючи складовими. Тобто ми всі розуміємо, що десь в кожної людини є там певні якісь надбавки, доплати і так далі, і тому подібне. Кожна людина має можливість, зайшовши на веб-портал, подивитися, який розмір пенсії в неї є сьогодні. На завтра, наприклад, якщо були якісь підстави для проведення перерахунку, вона може, зайшовши, подивитися, наскільки підвищили пенсію, які саме складові змінилися, який стаж враховано при призначенні пенсії, яка саме заробітна плата використовувалася для визначення її розміру і так далі, і так далі. Зрозуміло. Ще одна можливість називається електронне пенсійне посвідчення. 7 тисяч пенсіонерів в Рівненській області вже мають таке електронне посвідчення. За інформацією обласного пенсійного фонду Рівненської області, у 2019 році 4 тисячі пенсіонерів оформили собі таке посвідчення. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріал наших колег із Рівного. Послуга ця безкоштовна, а виробництвом карток займається Державний Ощадбанк. Дивимося. Замовити пенсійне електронне посвідчення можна в сервісному центрі пенсійного фонду. Для цього треба відкрити розрахунковий рахунок у банку, а в пенсійному фонді надати паспорт, ідентифікаційний номер, фото і написати заяву. В Україні цей документ виготовляють із 2017 року. За допомогою такого посвідчення людина може не тільки отримати пенсію, а, наприклад, оплатити послуги, комунальні послуги через інтернет або розрахуватись за покупки в магазині. Таке нове електронне посвідчення має електронно-цифровий підпис, за допомогою якого людина фактично підтверджує свою особу дистанційно і може звертатись до органів пенсійного фонду, ну, з будь-якого місця, не будучи присутнім особисто в пенсійному фонді. Крім того, людині надається доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України. Вона може переглянути матеріали своєї пенсійної справи, може інформацію про стаж, про заробіток і користуватися іншими онлайн-сервісами Пенсійного фонду України. Чекати на таке посвідчення треба 30 днів. Його виготовлення безкоштовне. Наразі єдиний банк, який надає таку послугу, це Державний Ощадний. Він і видає посвідчення. Картка має серйозний рівень захисту. На ній відсутній CV-код, який часто використовують зловмисники для заволодіння грошовими коштами пенсіонерів. Адже ця картка видається для соціально незахищених верст населення, це для пенсіонерів і отримувачів соціальної допомоги. Вона також має містить чіп і підпис власника заламінований. Ну, відповідно, фотокартка і всі його дані нанесені на реверсі цієї платіжної карти. За умови, коли вона втрачається, ну, складно скористатися нею для отримання коштів. У разі втрати електронного пенсійного посвідчення його безкоштовно перевипускають. Отож, чи є можливість мешканців Тернопільської області скористатися такою послугою? Так, звичайно, така можливість є в будь-якого мешканця Тернопільської області, який одержує свою пенсію через Ощадбанк, через Ощадний банк. Тому що емісія саме таких пенсійних посвідчень на сьогоднішній день здійснюється саме Ощадбанком. Тому якщо людина є клієнтом Ощадбанку, пенсіонер, тому такої, жодних проблем з виготовлення такого посвідчення немає. А яке, до речі, співвідношення тих пенсіонерів, які отримують пенсію через банк, виготовили картку, а хто через пошту? На сьогоднішній день це 52 приблизно відсотки пенсіонерів. У нас, ну, такий паритет. 52% пенсіонерів Тернопільщини отримують пенсії через установи банків і, відповідно, близько 48 через поштові відділення.
І переважно Ощадбанком, я так розумію, користуються. Чи є також приватні? Є ціла низка банків, які визначені переможцями конкурсів і мають право здійснювати саме... Це на вибір пенсіонера можна так, визначити? Абсолютно. Яка основна перевага такого електронного посвідчення? Ну, вже якби ми говорили, що електронне пенсійне посвідчення, тобто тут вже не потрібно носити з собою паперове посвідчення окремо, карточка платіжна окремо, тобто цей саме електронне пенсійне посвідчення поєднує в собі два документи, ну, дві, скажімо так, можливості, тобто підтвердити належність саме свою до пенсіонерів з одного боку, а з другого боку можливість використовувати цю карточку для проведення розрахунків, платежів і таке інше. Як ви оцінюєте в загальному, наскільки активно наші пенсіонери Тернопільської області користуються електронними сервісами? Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато вже ми отримуємо звернень. Ну, саме от якщо оцінювати чисельність осіб, які користуються саме електронними сервісами, це можна зробити саме по зверненнях. Тому що, ну, якщо раніше переважна більшість звернень надходили поштою там в паперовому вигляді, то на сьогоднішній день зростає чисельність звернень громадян, не тільки пенсіонерів, а і пересічних громадян, які звертаються там стосовно тих чи інших питань, які мають відношення до пенсійного фонду, саме з використанням можливостей електронних сервісів, тобто подання заяви, звернення і так далі, за допомогою електронного веб-порталу. 17 травня минулого року 45 пенсіонерів отримали сертифікат університету третього віку. Там вони вивчали, власне, комп'ютерну грамотність. У нас є короткий відеоматеріал, ми його подивимося і повернемося ще в студію ненадовго. 72-річний Іван Яровицький – учасник курсу навчання в університеті третього віку. Він навчався на факультеті комп'ютерна грамотність. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. Ну, а там далі подобне, як, допустимо, в Тернопіль, як мені здавати газ, вода, електрика. Отримує сертифікат про закінчення факультету практична психологія 76-річна тернополянка Ніна Чаплигіна. Цей курс відвідувала 5 місяців. Ми вивчали пам'ять, увага, мислення. Ну і це цікаво було для нас. До програми університету третього віку долучились учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки». Вони навчали пенсіонерів. Це є не просто ініціатива, це погоджено на рівні освітнього, що всі отримують офіційні дипломи про те, що вони закінчили курси. Плюс програма була розрахована на те, не просто пройти навчання, а пройшли і отримали практичні навички повністю по всіх факультативах. Програма університету третього віку діє на базі Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення з січня 2019 року. Директор цього центру Віталій Хоркавий розповів, які курси могли пройти пенсіонери. Університет третього віку якраз об'єднав собі тих людей, які прагнуть дізнаватися чогось нового і ділитися між собою цими знаннями. В університеті третього віку, можна сказати, отак, цього першого триместру викладалися такі дисципліни, як практична психологія, здоровий спосіб життя, комп'ютерна грамотність. І також були факультативи англійської мови та хореографії. Власне, Віталій Хоркавий сказав сьогодні, що в цьому році буде ще один набір і триватиме він до осені. Єдине, що подаватися можуть лише мешканці Тернопільської громади. І, власне, до вас питання, чи є можливості для пенсіонерів отримати ази роботи з комп'ютерами, смартфонами, інтернетом, аби вони могли користуватися власними всіма електронними послугами чи можливостями оплатити різні послуги онлайн? На жаль, такого розширеного курсу навчання, звичайно, що в органах пенсійного фонду ми надати не можемо, але допомогти зареєструватися, розказати, надати інформацію про те, яким чином, які можливості відкриває перед ними саме користування чи веб-порталом, чи на сьогоднішній день це вже можна зробити за допомогою електронних гаджетів, тобто і планшета, і смартфона, тобто є можливість доступу до веб-порталу саме з використанням таких
технологій, то, звичайно, що спеціалісти в будь-якому відділенні пенсійного фонду нададуть таку консультацію і таку допомогу будь-якому пенсіонеру, будь-якій особі. Тобто є така можливість. І буквально досить коротке питання, ми завершуємо. Електронна черга для пенсіонерів. Ви анонсували і в минулому році, що планується її запустити. Так. Яка ситуація? Електронна черга працює. У нас на вулиці Майдан Волі 3. Люди можуть, ну, люди приходять, реєструються, беруть талончик. Відповідно, коли на великому табло засвічується повідомлення, що іменно талончик з таким номером до такого віконечка, людина підходить і далі балакає з тим інспектором, до якого вона попала. Хочу ще додати, що з допомогою веб-порталу можна, наприклад, так само записатися на прийом на конкретну годину, яку ви собі там виберете, бо там є що 15 хвилин наступний прийом. До громадського приймання, до, скажімо так, вирішення тих питань, які вас цікавлять. Відповідно, який це плюс тут в цьому є? Вам не треба стояти чергу. Ви собі вдома сидите, зайшли на веб-портал Пенсійного фонду, записалися завтра, там, наприклад, на 14.00 на прийом, і, відповідно, приходите на другий день в 13.55, і не треба вам стояти годину часу, чи там 20 хвилин, скільки там черга є. І вискакує зразу на екрані повідомлення, що такий-то абонент, який записався через веб-портал, підходить до такого віконечка, він спокійно собі розмовляє з нашим інспектором. І робота Пенсійного фонду більш злагоджена, правильно? Так, так. Добре, мусимо завершувати. На жаль, я вам дуже дякую, що прийшли до нас на програму. Нагадую, глядачам, ми сьогодні спілкувалися з Володимиром Іваховим, заступником начальника головного управління Пенсійного фонду в області, та Олександром Томчуком, начальником управління інформаційних систем та електронних ресурсів головного управління Пенсійного фонду в області. Зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення.